На Волині допомагають дітям атовців, батьки яких загинули на Донбасі. Волонтерський рух «Меценати для солдата» займається пошуком наставників, які спілкуються з дітлахами, цікаво проводять дозвілля та навіть допомагають готуватися до уроків. У Луцьку ця програма діє з кінця 2015 року. З кожною дитиною, батько якої загинув під час антитерористичної операції, працює окремий волонтер. Проект підтримує грантова програма. Кожен волонтер отримує небагато – 5 тисяч гривень на рік. Та ці гроші він витрачає лише на потреби дитини. В кожному індивідуальному випадку приймається план дій, розписується і дається згода на використання цих коштів для якомога більш раціональнішого використання для допомоги дитини. Наставники кажуть, з часом діти починають довіряти їм свої секрети та ділитись переживаннями. Ті, в свою чергу, намагаються дати хорошу пораду та допомогти пережити психологічні труднощі. Також вони спільно проводять вільний час. Ми вчимо уроки разом, ходимо на прогулянки, займаємось спортом, на ролики ходимо, на велосипедах катаємось в парк. Вони приїжджають до мене в гості, я до них приїжджаю в гості. Раз у місяць проводять більш масштабні заходи, що збирають цілі групи дітей, їх батьків та наставників. Намагаються долучити дітей і до корисних ініціатив. У жовтні цього року дорослі і діти саджатимуть дерева у парку Героїв Майдану та Небесної Сотні. Всього на Волині є 160 дітей, батьки яких загинули в АТО, і лише 16 з них мають наставника. Волонтери кажуть, що для області навіть це хороший результат, адже по цілій Україні лише 70 дітей задіяні у цій програмі.